Привіт, малята! Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». На дворі помітно похолодало. Що ж робити? Адже ми бачимо, сніг падає нам на голівки. Гарно прогулюватися вранці. А ще гарно спостерігати за пухнастими деревами. Що це за дерево, Олена Леонардівна? Будемо малювати ялинку. Літом ми ялинки мало малюємо, але коли на них падає сніг, вони такі заворожуючі, тому що вони нам нагадують про те, що скоро буде свято. Тому сьогодні просто намалюємо ялинку, а вже наступного разу ми будемо її прикрашати і робити сувеніри як новорічна ялинка. А ми зараз тільки будемо приглядати, яка в нас буде ялинка новорічна, а яка ні. Починається все дуже просто. Всі дітки знають, як малювати трикутнички. Починаємо з трикутничкою. Перший найменший. Далі трохи більший, знизу ще більший, знизу ще більший і ще більше. Тут не головне, щоб вони були симетричні, вони мають бути довільні, тому що симетричних дерев немає, як нічого зроблено природнього. Колір беремо зелений та голубий. І далі діло за снігом. Починає падати сніг. Деякий сніг попадає на землю, а деякий залишається на ялинці. Тому на цих кончиках трикутничків ми кладемо сніжинки наші. Так хочеться свята, дітки. Не тільки свята, а як подарунки. Ну, якщо є свято, значить обов'язково є й подарунки. Так, треба ж підготуватися до свята, треба загадати бажання, які це треба поставити перед Дідом Морозом ці завдання, щоб він вже думав, як їх виконувати. Але обов'язково, Олена Леонардівна, мають дітки гарно себе вести протягом усього року. Так, є ще час, хто ще себе, можливо, погано вів у цьому році. Є ще час виправитись. Дід Мороз ще почує. Він також готується до свята, як і наші діти. О, бачите, у нас ялинка. Ну і земля у нас буде. Вже нападе сніг на землю. Ну і сніжинки ми знаємо, як ми ставимо. Дрина вже дуже може легко сама розповідати. Контурами. Беремо просто олівця чи того ж самого пензлика, перевертаємо. Да. Так. Макаємо в білу фарбу. І ми можемо сніг тут. Да. Сніг може падати і по ялинці. Де-не-де. Головне, не нападати стільки снігу, щоб не було видно, що ми малювали. Хай його буде краще менше. І це поєднання білих і темних тонів, воно створює такий дуже цікавий настрій. Все. Ну що? Покажемо нашим діткам, яка в нас вийшла ялинка. І побажаємо їм гарного передсвяткового настрою. Є. Yeah.